У цьому епізоді «Твоє моє» Анна Жарова, ізраїльтянка українського походження, співзасновниця «Ізраїльські друзі України». Вона вже понад 20 років живе в Ізраїлі, але каже, що саме Майдан повернув їй відчуття України через людей, історії і внутрішні зміни. Ми говоримо про те, як це жити між двома війнами та двома культурами, чому Анна знову і знову приїжджає в Україну, аби подихати повітрям, і як ізраїльське суспільство насправді дивиться на війну в Україні. Вона пояснює, чому підтримка України в Ізраїлі не політика, а людська солідарність, побудована на власному досвіді травми, боротьби і виживання. Це розмова про ідентичність, спільноти і внутрішні точки опори. Я Влада Недак, це «Твоє моє» ідентичність. Починаємо. Яка це подорож за цей рік в Україну з Ізраїля? О, це друга подорож. Можу сказати, що після початку повномасштабної війни я була в квітні 23-го, і потім я приїхала в серпні 25-го, якраз на День Незалежності. Я була в Києві, і це для мене було просто дуже важливо і дуже символично, що я в такий важливий день була тут. І зрозуміло, коли я приїхала в серпні, зрозуміло, наскільки я скучила, наскільки мені вже не вистачало повітря, в повітрі, да, в легенях, можна так сказати. І я вже, нельзя казати, да, слово наркоман, але я просто відчувала, що в мене все, в мене закінчилася енергія, мені потрібно приїхати сюди, потрібно зустріти своїх людей, своїх друзів, з якими я дійсно можу сказати, що моє середовище і дуже близьких людей в Україні з'явилися після 2014 року. Тому що Майдан мені повернув в Україну. І ось я знала, що потім в жовтні я повернусь, і так вийшло, що я лакі. Мені дуже повезло, що я 2 рази за такий короткий термін приїхала і влітку, і зараз восени, і думаю, що взимку, і потім по весні. Буде такий план. Слухай, така класна фраза «Майдан повернув мені Україну». Це про що? Я народилася в Україні, в Херсоні. Все своє таке зрозуміле життя я спілкувалася російською, українською в мене була іноземна в школі. В 15 років я дізналася від бабусі, що вона пережила Холокост, що вона з Румунії зовсім, і що в мене є... Я єврейка. Я до 15 років в мене не було ідентичності як такової, якщо ми говоримо про ідентичність. Я як себе не позиціонувала, в мене не було, зовсім не було коріння. Я була дитиною Радянського Союзу. Після того, як дізналася, я почала відкривати для себе цей єврейський світ, свята, громаду, історію. Дізналася, що моя бабуся пережила Холокост і так далі. І коли мені було 19 років, в 16 років я в перший раз поїхала до Ізраїлю. Мене запросили, я там приймала участь в програмі для молоді, активної молоді, може, з того часу. Я була в Єрусалимі, ми проїхали по всій країні. Я тоді вже сказала, я хочу тут жити. І в мене взяло ще якийсь час, я навчалася в університеті в Херсонському на інфакі. І в якийсь момент я зрозуміла все. Я не бачу свого життя в Україні. Я обрала, і в мене мій народ живе в Ізраїлі, да, там моє коріння, я туди їду. І ми всі родиною переїхали. І до 2014 року це те, що мене вело, можна так сказати. Я там зустріла в університеті чоловіка, який з Луганська. Да, ми познайомилися з ним в університеті, і з'явилося, що я приїхала в Ізраїль раніше за моїх батьків, що він зі своєю родиною і моя родина з моєю сестрою, вони разом на кораблі з Одеси до Ізраїлю були
разом. Вони приїхали в один день, репатріювалися в Ізраїль. І через 4 роки ми побачились. Ну, тобто можна, от зв'язочки з Україною, вони все одне якось мене знаходили, але все одне я там закінчила університет і Тель-Авівський, там першу, другу ступінь, знайшла роботу в єврейській агенції. Все, в моє життя я присвятила його, от я обрала шлях в 15 років і сказала, це моє. А потім стався Майдан у 2014-му. І навіть коли мені дзвонили друзі, які живуть за кордоном, і в жовтні вже були перші протести студентів, і мені дзвонили, казали, ти слідкуєш, що в Україні там відбувається? Слухай, мене це не цікаво. Я займалась Україною, я приїжджала в Київ кожного там півроку в єврейську громаду, займалася єврейськими таборами, там, маю на увазі освітніми, да? Працювала з молоддю, але це був мій світ в Україні, але єврейський, він мій. А коли мої друзі з дуже таких родин, як це сказати, не благодійних, а в яких все добре. Там нема чого шукати на Майдані, да, тому йти на протести. В них все добре в цьому єврейському світі. І вони там були. І вони почали через соціальні мережі розповідати про те, що вони свідки, як розстрілювали людей, як вони допомагали. І це все з перших, я кажу, в мене є досі мурахи, навіть після 11 років. І я слідкувала за цим всім, і я не розуміла, як це може бути там в країні, в якій я народилась, і що таке, що це от в прайм-тайм. І як багато людей, я думаю, що я не одна в Ізраїлі, який Майдан повернув в Україну в прямому сенсі, тому що багато людей, навіть які приїхали в 90-ті роки, в яких, я не знаю, які навіть, може, з інших країн пострадянського простору, але в них там друзі в Україні залишилися, або якісь родичі. І вони за цим всім слідкували. І я шукала, як допомогти. Тобто я просто шукала в соціальних мережах, і хтось теж, дівчинка з єврейської громади, написала, що нам потрібно в Ізраїлі дізнатись там щось в лікарнях, тому що тоді хотіли відправити важкопоранених з Майдану в Ізраїль теж на лікування. Ось, я написала, я можу це зробити. Вона сказала, окей, зроби. Я перевірила, передала інформацію. Вони ще щось мене запитали. Я ще раз перевірила, передала інформацію. Потім ми почали робити зуми. Це був лютий 14-го. В 7 травня ми, там 6 травня мені подзвонили дівчата з цього, як це сказати, координаційного центру і сказали, Аня, завтра прилітає літак з 10 пораненими, ти їх зустрічаєш. Все вирішилося, потрібно зустріти. Що значить зустрічаю літак? 10 поранених. Як це так? Я пам'ятаю цей свій камінг-аут в Фейсбуці. Я не була активною. Я читала тільки те, що писали інші люди, але мені було страшно щось написати, там, сказати якийсь стейтмент. Я зовсім була антисоціальна в цьому сенсі людина. Я написала, що потрібна допомога. І 7 травня якраз я прийшла на протест біля російського посольства. Інші люди його організували. Це вже був час окупації Криму. І був такий величезний протест біля посольства. Я туди підійшла до організаторів і сказала, слухайте, сьогодні там в 4 прилетає літак з 10 пораненими з Майдану. Потрібна допомога. Вони на мене подивилися, ти чого, з дубу впала? Кажу, давайте щось робити. Добре, закінчився мітинг, мені дали мегафон і каже, давай говори. Я сказала, хто хоче, залишайтесь, ми зараз якось скоординуємось і вирішимо, що ми робимо. Отак це почалось. І там дуже рандомні люди, які по сьогоднішній день в моєму близькому колі залишились. І ми пішли там в перше кафе. Анна, і от там одразу питання. Так. Це більше, звісно, це ізраїльтяні, але якого походження? Там були різні люди. Я можу сказати, що це там не були тільки виключно з України. Там були на початку
там і були вихідці з Латвії, із Росії, із Грузії, із Білорусі. Ну, в нас було дійсно така інтернаціональна група волонтерів, і тому ізраїльські друзі України. Тому це не українські друзі там, або там за щось за Україну. Ми зрозуміли, що ми всі дуже різні, з різним бекграундом, але от нас в одночасі, да, якщо можете так сказати, нас об'єднала Україна. Вона, якщо б не це, я досі вірю, що є люди, з якими б навіть зараз, через 11 років, якщо б не це, ми б ніколи не зустрілись, тому що ми настільки в різних колах і по інтересах, можливо, і то по роботі, і по експертизі, що, можливо, наші б шляхи ніколи не перетинулися. От, знаєш, цікаво дуже дослідити, розпитати в тебе про ізраїльське суспільство, бо ми зараз в певному сенсі переживаємо певні зміни. Я не назову, що це криза. Я вважаю, що це зміни, що це еволюція. І ти зазначила, що ти з Херсону, де українська мова була зарубіжна. В мене у Кривому Розі вона була як просто друга мова з 4 класу. Тобто і оцінювання було настільки швидким, простим і не заважаючим, да, не обтяжуючим твій табель. І оці такі трохи відчуття, що ви там такі, а ми в Західній Україні, а от там Тернопільщина. І я, слухаючи тебе, думаю, що ізраїльське суспільство, воно теж дуже різне. Так. І от якщо б ти могла трохи його описати, і що в Ізраїлі живуть не тільки євреї. Так. Ми про це говорили протягом сезону, і це теж достатньо цікавий факт, що арабське населення проживає, на яких умовах воно проживає, що вони відчувають стосовно конфлікту, агресії. От розкажи, і це теж впливає, да, з кого формується твоя громадська організація, ці відносини, хто підтримує, хто в Ізраїлі підтримує Україну і навіщо це треба? Багато питань, давай почнемо з суспільства. З суспільства. Ну, дійсно, Ізраїль – це національний дім для євреїв всього світу. І коли ми говоримо національний дім, це означає, що в Ізраїлі приїжджають від Австралії, Нової Зеландії, що це небагато, да, невеличезні громади, Америка, Європа і пострадянський простір. Величезна алія була після розпаду, да, Радянського Союзу. З східних країн, да, Марокко, Ємен, Ірак. В моєї сестри чоловік, він виходить з Іраку. Його батько прийшов пішки з Іраку до Ізраїлю. Тому Куритух – це, знаєте, ну, перекласти плавельний котел, да, і навіть якийсь певний час в Ізраїлі це була така стратегія, що всі, хто приїжджав, їх потрібно переплавити і зробити цього нового ізраїльтянина. Не працює. Новий ізраїльтянин не з'являється, тому що ти не можеш відмінити своє коріння, ти не можеш відмінити історію своєї родини. Тому це такий дуже цікавий мікс. І в Ізраїлі це, можу сказати, ну, і суспільство ізраїльське, воно дуже секторіальне, да, тому що в нас є ортодоксальне населення, яке, наскільки мені відомо, це 15% від суспільства. В нас є арабське населення, що це 20% від суспільства. В нас там більш 1 200 000 вихідців з пострадянського Союзу. І всі по своїх, не домівках, а по своїх районах. Я це називаю бульбашки. От є таке. Я думаю, що це дуже мені подобається. Да. І навіть і можу сказати, що в Ізраїлі 100% можу сказати, Бней-Брак – це там місто, де живуть майже, ну, релігійні. Бат-Ям – це місто
російськомовних. Да? Ну, в принципі, навіть по географії можна, ти вже нові люди, які приїжджають, вони відразу орієнтуються, де свої. Зараз теж є, скажімо так, певні зміни. І якщо ми кажемо про два слова про арабське населення, всі, хто живе, ну, в них, всіх, у кого є Теудат Зеут, вони мають певні права. Це вони, паспорт, правильно? Так, Я завжди пояснюю. Ідентифікаційний номер. Ну, да, Як податковий номер? Ні, не податковий, це ідентифікаційний. ID. Ага, Я не знаю, все, як це. ID. Паспорт. Добре. Паспорт. Ось, і в принципі, зрозуміло, що є певні напруги і конфлікти між тим, що є люди, якщо ми кажемо про арабське населення, в яких є ізраїльські ID, але їх родичі або там частина родини живе в Газі або живе там в палестинській автономії. І коли і вони розповідають, ті, хто там живуть за зеленою чертою, да, вони розповідають свої історії, які 100% впливають на ставлення арабського населення до єврейського і навпаки. І ще важливо сказати, що дійсно арабське населення, воно живе в окремих містах, там майже нема, є декілька моделей, як Алон, а може я помиляюсь, зараз не пам'ятаю цього поселення. Аня, я можу згадати, що наше представництво, проект Кешер в Ізраїлі, і безпосередньо з Ольгою Вайнштейн, яка очолює організацію, вони робили такі зустрічі, і мені здавалось, ну що вони поїхали до арабських жінок? Ну поїхали і поїхали. Коли ти зараз це говориш, я розумію, яка в цьому специфіка. І вони розмовляли про досить банальні речі, про хліб, про випікання, про роль жінок, про проблеми. То от зараз я це сприймаю, це було не просто ідея відвідати. По-перше, це сміливий крок, це сміливий жест, я б сказала, тому що ізраїльське суспільство, воно дуже електролізовано на ну, це як ставлення до росіян. Да? Ну, є таке висловлювання хороший русський. Да? І, можливо, ця модель, вона в ізраїльському суспільстві теж якби легітимна, так сказати, про арабів. Ну, можливо, це можна назвати ненавистю, але розрив між двома цими групами населення, він величезний. І це не тільки про людей і про ставлення, а ще про політику влади, яка, наприклад, недостатньо виділяє бюджетів для арабського населення, в якому вигідно, що вони живуть в своїх гетто, ну, вони самі це вирішують, да, але це підтримується якби то владою. Зараз, наприклад, в ізраїльському суспільстві величезна проблема, тому що дуже високий рівень насильства і вбивства в арабському секторі, які зовсім не розслідуються. І там, ну, людина може вийти на вулицю, і її просто на вулиці прямо пристрелять. Да? Ну, і це такий бандитизм, і з цим не борються. Ну, говорять, це окей, це не наша проблема, це ваша проблема. Але ми кажемо про країну, яка несе відповідальність за всіх громадян Ізраїлю і так далі. Є певна стратегія така тиха між тими, хто знаходиться в коаліції, що це не ми, і пусть там ця хата горить, да? А те, що це частина нашого простору, і що це ми в цьому живемо, і це ну, можливо, це зараз горить у сусіда, до якого мене нема ніякого, ну, типу, неважливо, але це пожежа може перейти і перекинутися на єврейські і там на ізраїльські міста, які поруч знаходяться. І, ну, і ось, скажімо так, громадські організації на це звертають увагу.
громадські організації ініціюють якийсь діалог, якісь спробі знайти спільну мову, да, якісь спільні цінності. І це дуже складно, дійсно дуже складно. І, наприклад, в нас є такі свої радикали, да, сьогодні в владі, ну, скажімо так, з дуже радикального правого крила. І Бен-Гвір, ми казали, що не будемо говорити про політику, але мені важливо просто як приклад привести. Він прийшов до влади до цього, ну, тобто до 2020 року, коли були там вибори, він був зовсім нелегітимною людиною навіть до того, щоб бути при владі. Але багато чого змінилося. І один з його таких висловлювань на час виборчої кампанії, типу, голосуйте за мене, будемо мочити. Значить, всіх будемо мочити. І прийшла молодь. Перший раз ті, хто голосував, він прийшов дуже зрозуміло, вони ворог, і його потрібно знищити. Неважливо як, ми будемо його знищувати. І це йому принесло мандати. Це щось каже про наше суспільство, що ми йдемо не тою дорогою, і що потрібно виправляти, і терміново виправляти, тому що це вже ми бачимо наслідки, жахливі наслідки такого ставлення, такої політики, але це існує. Якщо ми говоримо про ефіопів, вони, я не знаю, якщо це політика корект, але мені здається, на івриті так кажуть, тому я вибачаюсь. Ефіопська громада. Ефіопська громада, ось. Так, в них, наприклад, головна проблема – це те, що ставлення поліції до вихідців з Ефіопії, теж величезне насилля, при затриманні, і так далі. Упередження, я б сказала. Так, упередження. І вони виходили з величезними демонстраціями проти того, що поліція прибільшує свої повноваження виключно вставлені до цієї громади. Ортодокси зараз не хочуть йти служити в армію і виступають проти закону про призив. Вони теж виходять на протести. У нас є люди з ліберальними поглядами, виходять на протести спочатку проти юридичної реформи, і після 7 жовтня це в принципі люди, які почали кожного дня майже виходити на протести і вимагати від влади, щоб повернула заручників. І це теж великі. Тобто в нас країна протестів, ще можна сказати. Да? Ми виходимо зі своїми протестами, щоб там проти російського впливу в Ізраїлі і зараз ми про це поговоримо. Так, в принципі, в кожної групи є свої якісь важливі теми, з якими Скажи мені, ти відчуваєш це дієвий метод протести? Ой, яке добре питання. Якщо останній приклад в Україні влітку, коли вийшло багато людей проти рішення по НАБУ, якщо я не помиляюсь, ми побачили, що це дуже, принаймні мені здавалося, що це дуже робочий інструмент. Якщо ми говоримо про Ізраїль, це залежить, ще раз, залежить від влади, наскільки вона відкрита і готова до цього діалогу. Я можу сказати, що протести – це демократичний спосіб сказати мені, як громадяну, виразити свою навіть позицію, де я можу це зробити. Я не можу подзвонити на Нетаньягу і сказати: слухай, я щось з тобою не згодна. Да? Я можу вийти на акцію протесту з якимось посиланням і сказати: окей, те, що ти робиш, або те, що робить твоя коаліція, або і так далі. Я не згодна. Наскільки це робочий інструмент, ще раз, залежить, скільки людей до тебе залучаються. Я пам'ятаю, як була якась новина, і перший раз у своєму житті я пішла до одиночного протесту біля білоруського посольства.
щось там було, якась, от я не пам'ятаю, але або Протасевич, або коли вони, ну от були демонстрації, вони теж знищували там. Де я і де Білорусь. Але з іншого боку, я зрозуміла, що ми організуємо протести і біля російського посольства на підтримку України, і до нас приходять люди з різних країн пострадянського Союзу, тому що їм важливо, що трапляється в Україні. І тоді я сказала: окей, мені важливо відреагувати на те, що трапляється в громадському секторі в Білорусі. Я так висловлюю свою позицію. Я прийшла, і вони визвали поліцію, і я стояла там з цим одиночним плакатом. Це про мати можливість сказати, висловити свою позицію. Якщо це сильний голос, да, і ти не один і не одна, а з тобою там, я не знаю, тисячі людей, і якщо влада до тебе або до кого ти звертаєшся не прислуховується, це каже не про те, що це неефективний спосіб, це каже про іншу сторону, яка кладе на тебе болт і каже: нам пофіг, що ви нам кажете. І далі це теж якийсь меседж, це діалог. Да? Окей, зрозуміло. Те, що важливо мені, тобі не важливо, значить я роблю висновки і починаю ще щось робити для того, щоб це змінити. В мене купа питань, але я хочу відзначити, що в Ізраїлі досі це не просто існують, да, а постійно працюють. І це я готувалась. Це не російськомовні канали, це російські канали. Так. Я маю таку для себе правила, я ніколи не читаю якісь коментарі, як виправдовують, що тобто це зайве витрачання часу. Як ви цьому протистоїте? Бо це потужний інструмент. І 100%. люди кажуть, що там тиждень знаходячись десь, я не знаю, на відпочинку, ну десь, і фоном слухаючи, ти трохи починаєш думати, а може не так все, звісно, там воно так однозначно? 100%. І ми це перевіряли. І ми навіть залучали разом з посольством. Це була ініціатива. У нас була група, яка Посольство України. Так, посольство України в Ізраїлі. І в нас навіть була група волонтерів, які сказали, ми готові до цього, слідкували за новинами на цих каналах і навіть просто документували, про що казали, якісь меседжі не тільки проти України, а ще всі різні антисемітичні там висловлювання і так далі. Ми всю дату зібрали і через адвокатів прийшли до Міністерства зв'язку в Ізраїлі з тим, що потрібно це заборонити. Але, на жаль, сьогодні російські канали – це частина кабельного телебачення. Да? І люди, які замовляють кабельне телебачення, вони мають ці канали built-in, да? Вбудовані, скажімо так. Це я думаю, що я маю надію, що кабельне телебачення, воно все менше і менш релевантно, але все одне воно існує. І коли це виключно бізнес, і коли в тебе є попит, да, в тебе є тільки одна можливість – це зробити бойкот, там, я не знаю, навіть не бойкот, а щоб люди почали усвідомлено відмовлятися і казати: окей, я не хочу, да? Якщо там це буде канал, я не буду брати не буду користуватись вашими послугами. І це нереально в ізраїльському просторі і суспільстві, тому що дійсно є величезна кількість людей, яка не розмовляє івритом. Навіть ті, хто приїхав в 91-му році, навіть ті, хто живе в Ізраїлі там майже 30 років, вони розуміють іврит, але вони залишаються в цій своєму, скажімо, умовному гетто, я не знаю, як це, в закритому просторі. Все про бульбашки. В закритій бульбашці, де в тебе все є російською, в тебе є в кожному банку ти можеш отримати послуги на російській мові. В кожному медичному закладі там завжди будуть ті, хто будуть розмовляти російською. І так далі. Тобто, в принципі, людина, яка не знає івриту, сьогодні може більш-менш почувати себе комфортно в країні і не знаючи іврит. І тоді яка альтернатива? Альтернатива – російські канали. І це дуже прикро, це дуже
сумно. І ми ще раз ми перевіряли. Навіть зараз у нас є в Ізраїлі такий прецедент, де за рішенням Кнесету було вирішено закрити Аль-Джазіра, незважаючи на це, що Аль-Джазіра також в пакеті цього кабельного телебачення. Але це було таке вольове рішення уряду. Да? Там, ну, і окей. Це є такий прецедент, чому вирішили заборонити, тому що це національна небезпека. А ми кажемо, окей, треба зараз працювати і шукати, як доказати, що російські канали – це також національна небезпека. Але є величезне але дружби між людьми, які керуються лідерами наших країн. Багато є критики на це, і навіть не тільки серед тих, хто дійсно вболіває за Україну, але навіть в мейнстрімі, там, і в ритомовному просторі люди, які цаборів, які народилися в Ізраїлі, які не мають емоційного, скажімо, емоційного зв'язку з Україною, вони теж висловлюють свою критику. Але все одне, ну, якщо нема волі, а ми бачимо, що її нема, і лобі, проросійське лобі на всіх рівнях інституцій, муніципалітетів, представників в парламенті, люди, які дійсно вірять, ну, щиро, що Ізраїлю корисен цей союз з Росією, а не з Європою, Україною і так далі. І якщо казати, от, ну, де ми не можемо пробити цю стіну, от це в цьому секторі. А я повернусь до людей. І, знаєш, я це почула, це умовно не моє спостереження. Я почула, що Україна одна з небагатьох, а можливо там єдина європейська країна, в якій не відбувались пропалестинські мітинги. Так. І це багато про що говорить. Чи це говорить про суспільство, про нову, ну я це називаю нову суб'єктність. Тобто це не просто країна, яка зараз переживає да, там, війну і постійно просить допомогу, а про певну позицію. І про те, що ми бачимо і ми висловлюємо. Я маю на увазі людей. 100% можу сказати, що там місяць або два тому ми побачили, нам почали надсилати посилання на якусь подію в Києві, де пропонували зробити пропалестинські, ну, на митинг на підтримку Палестини. І наскільки мені відомо, це не сталося, тому що прийшли громадяни України, ну, люди, які написали, типу, що ви творите. І, ну, наскільки я зрозуміла, це навіть не відбулося. Тому є такі спроби, але це дійсно, це не про, якщо ми говоримо про суспільство, я хочу розповісти історію. І вона дуже відповідає, мені здається, на твоє питання, але так, з корінням. Коли ми почали допомагати Україні в 2014 році і там збирати допомогу гуманітарну, і нам були потрібні кошти. Да? І ми почали ходити до різних бізнесменів і до євритомовних теж людей, приходили, робили там презентації і прийшли в такий ротарі-клуб, де я думаю, що ти знаєш, що це таке. І розповідаємо, що ось ми допомагаємо Україні, там військові, там вже біженці з Сходу. І майже перше питання, яке було: а чому ви їм допомагаєте? Вони Друга світова, да, колаборація з нацистами, це теж російський, да, пам'ятаємо, що таке російський, радянський наратив. І що, нам недостатньо в Ізраїлі проблем? Ну, чому ви це робите? І в мене тоді не було відповіді, чому ми це робимо. І я сказала, окей, нам потрібно йти і робити домашнє завдання, зрозуміти, яка наша місія. Ми, євреї, ізраїльтяни, живемо тут. Ну да, ми приїхали з України, кожен там, ну, якось важливо. Але дійсно, чому? І ми знайшли відповідь, я знайшла для себе відповідь. Я це роблю, тому що коли
Ізраїль буде в скрутному стані, да, і це зрозуміло, що так чи інакше до нас прийде війна в різних, і нам буде потрібна допомога і підтримка, я буду знати, що там будуть люди, які нас підтримують, тому що зараз ми підтримуємо їх. І в мене навіть є свідчення з Майдану, є така книжка про Майдан, і в мене взяли інтерв'ю. І в мене це написано там, в цій книжці, мене питають, чому ти це робиш? І я на це відповідаю. І сьогодні я бачу відповідь. За ці 11 років величезного вкладу людей, які живуть в Ізраїлі, хто збирав гуманітарну допомогу, хто купував ліки, хтось возив гуманітарну допомогу сюди в Україну. Це все про народну дипломатію. Да? Кожного дня багато людей жили білю України. І сьогодні ми бачимо на це відповідь в Україні проти величезна підтримка, найсильніша підтримка Ізраїлю. Коли влада робить теж в Україні щось там в сторону Ізраїлю, є критика в суспільстві, не типу, здуріли, чому там ви голосуєте проти Ізраїлю в ООН, да? І мені в Ізраїлі є ж такий діалог, Україна голосує проти Ізраїлю, Україна там вимагає від Ізраїлю якусь допомогу. І я завжди кажу, це не є відносини на урядовому рівні, там, да, політика, інтереси і так далі. І ми там, ми намагаємось сприяти, але десь щось виходить, щось ні. І є люди, є суспільство, і як суспільство мейнстрім, ізраїльтяни, які поїхали в Молдову, в Румунію, в Польщу в перші дні повномасштабної, там на кордонах, допомагали, підтримували там і все. Це те ж саме ми відчуваємо від України, коли сталося 7 жовтня. Я трохи... Це про, дійсно, я думаю, що це про відчуття. І все більше і більше людей, ізраїльтян, навіть вже почали висловлювати критику. Як так можливо, що, там, я не знаю, влада ні разу не сказала, там, представники коаліції ні разу не сказали оце в Росія напала на Україну. Росія – агресор. Як це може бути, що майже за 4 роки війни нічого не почули? І от зараз приїхав Сар, наш міністр іноземних справ, да, приїхав і це було таке перше голосно, вголос він це сказав. Я думаю, що дійсно є зміни, і це про народну дипломатію, і це про людей. І якщо ми кажемо про суспільство, яке змінюється, про суб'єктність України, мені здається, я мрію зняти фільм про, я вірю в те, що коли ти це говориш, то може там щось і станеться. Всі ці 4 роки я спостерігаю, що ці 2 війни, це одна війна на 2 народи, тому що Максим, я не ліпа, можливо, тобто він відома людина. Його син був в Газі, коли його батько загинув тут на війні в Україні, і його син не зміг приїхати на поховання. В мене є родина, де 2 онуки, онучка і онук. Онук на війні в Україні, онучка в ізраїльській армії. Ми пов'язані, ми просто настільки пов'язані. Ми возили допомогу на початку війни на північ, на південь, де, наприклад, у хлопця, який в Газі, тут нашивка українського гарбуза. Ще один друг, з яким ми познайомилися, він був на Херсонському напрямку, коли почалася війна, і він ізраїльтянин. Він став і сказав, я їду, мені потрібно захищати. Він був на Херсонському напрямку. Коли 7 жовтня трапилось, він повернувся до Ізраїлю і був в Газі, і от ми привозили до них цю допомогу. Як може бути інакше? Ми дійсно пов'язані, і я кажу, що ці 2 війни, в нас один ворог,
і Іран, і Росія. І ми... В нас одна, скажімо так, мета вижити, вистояти, тому що нас хочуть знищити за те, хто ми є, за те, що українці, і за те, що євреї, да, і за те, що ми відстоїмо свою землю. От в тебе є прикраса, я не знаю, чи можна це назвати прикрасою, так. Да? І ми просто днями, знімаючи цей подкаст, це було дуже-дуже поруч, коли повернули останніх заручників. Живих заручних. Живих. Не всі ще повернулися, так. Угу. Це момент сили народу. От я не зробила свій вибір, я не відчула Ізраїль країною, де я б хотіла жити. Я відчуваю, що Україна моя країна. І я настільки, люди мене просто вітали. От вони дзвонили, і що, Влада, це такий день, ми так пишаємось. От якщо б ми могли пояснити, тому що нам дуже зараз, українцям, дуже боляче, що наші, важко сказати, 6 мільйонів, 8 мільйонів людей, вони десь. І нам їх і хочеться повернути. І ми розуміємо, що це і неможливо, і важко. Але от в цей момент я розумію, що нам треба зберігти оцю єдність українського народу. От щоб ми їх не ділили, що вам там легше, а нам тут важче, або ви ж поїхали, вам вдалося, а нам не вдалося. От щоб ми просто відчували в якісь такі переможні моменти цю силу, я не знаю, і мали це як інструмент. Ти знаєш, я скажу тобі, що ми дуже схожі як два народи з величезною діаспорою за кордоном, як єврейською діаспорою, да, так і українською діаспорою. Якщо ми говоримо там про Канаду, про Америку, да, де українці там, не знаю, навіть 60, 70, 80 років, і передають оцей код українською або там який, якісь свої код вишиванки. Є певний набір, як і там в Ізраїлі, там, да, у євреїв там Тора, не знаю, Теїлім, щось, Мезуза. Якщо казати про зв'язок з цими людьми, мені здається, він є. Про повернення, можливо, ще трішки рано говорити. Да? І Ізраїль теж, якщо ми говоримо про країну як країну, яка була оголошена в 15 травня 48-го року, да? І почалася ця прям праця. Да, тобто єврейська агенція була заснована ще до 20-х роках до ставлення, до офіційної дати створення єврейської країни або національного дому для євреїв. І потім почалася праця, робота така дуже інтенсивна агенцій і різних інших структур про повернення, да, там в 50-ті роки з східних країн, далі в 70-х років відказників з СНД, з Радянського Союзу і так далі. Да? І оці волни, навіть історію Ізраїлю можна розповідати за волнами репатріації. Перша хвиля, не волнами, хвиля, перша хвиля, друга, третя і так далі. Там на початку ХХ століття, там в 30-ті роки і так далі. І Україна, мені здається, це теж буде шлях України повернути, повертання людей до країни, але ще рано, тому що ще йде війна і не зовсім зрозуміло, як і що робити. Але з іншого боку, як в Ізраїлі створилась ця громада, яка підтримує, навіть не громада, а величезна спільнота єврейсько-українська, я її називаю, да? Тому що в неї є і євреї українського походження,
етнічні українці, які там в змішаних шлюбах і так далі. Да? І є ізраїльтяни, в яких жінки з України, і, ну, але вони там цабарім і так далі. Але якщо подивитись на карту по світу, з 2014 року Україна отримує величезну підтримку від кількості і створених некомерційних організацій, нових рухів, нових ініціатив українців, які жили там, ну от як і я. Да? От я думаю, що от Майдан, якщо казати про суб'єктність, Майдан став такою точкою усвідомлення своєї ідентичності, хто ти, і в цій ідентичності може бути декілька сущностей, я не знаю, есенс, да? Ну, частин того, хто ти, як ти себе відчуваєш. Так. І ось я можу сказати, що там у 2014 році до мене я отримала таке повідомлення в Фейсбуці від Віолети Москалю. Вона мені написала: я бачила вашу, що ви там робите в Ізраїлі підтримку України. Я зараз збираю всі, хто підтримує Україну, хочу створити форум. Я так на це подивилася, думаю, ну окей. А потім десь, і я пам'ятаю, що щось таке відповіла, ну, тому що я ще тоді зовсім теж не розуміла. Ми досі подруги. І вона створила Global Ukraine Foundation. Вона зібрала оці організації по світу, які підтримують Україну, які зародилися або повернулися до якоїсь діяльності. І це неймовірна, найпотужніша, я не знаю, такий інструмент, платформа, де ти можеш знайти от тих пасіонаріїв, агентів, як, не знаю, амбесадорів, як хочеш. Тут багато може сказати визначень цих людей, але вони є, і вони продовжують підтримати Україну. Кожен, ну от як в Ізраїлі, кожен на своєму рівні. Тому у України, я чесно скажу тобі, що, можливо, це прозвучить так не дуже потрібно пояснити себе, що я не хвилююсь за Україну. Я хвилююсь серцем, мені боляче за кожного загиблого, за кожного полоненого, і за кожну дитину, яка ще знаходиться викрадена і, можливо, не повернеться. Але якщо казати про країну і про майбутнє, і про націю, яка кожного дня доказує своєю кров'ю, потом, вибором того, що ти кажеш, я обрала, і я розумію, що Україна моя земля, да, Україна моя країна. І я, чесно тобі скажу, я зараз, коли бігла, шукала це, де переміщення підкасту, я от дивилась і, наповнюючись цим просто, їдуть машини, типу, але мене це, я радію от того, що от я зараз цього ранку в Києві і дихаю цим повітрям. І я подумала, як я хочу, щоб от вмить, коли скажуть, що війна закінчилася, я приїду сюди зі своїми дітьми, які народилися в Ізраїлі. Я хочу передати їм оце щастя від того, що я тут знаходжусь. Я не знаю, зможу чи ні, але я хочу сюди їх привезти. Я хочу, щоб в них була Україна. І я думаю, що я не одна така. Я думаю, що багато людей, які, ще раз, обрали освідомлено іншу країну, це може бути з економічних причин, по причин безпеки, причин того, що я відчуваю себе, що там мій дім, тому що це по національності якось, по родині, яка там туди переїхала, там живе. Коротше, є безліч причин, по яких люди обирають інше місце життя від того, де вони народилися. Але інше питання про вибір, який вони роблять, живуть там, який зв'язок в них з Україною. Це дуже класно казав господин Портніков. Дуже поважаю, слухаю його політичні коментарі, і він постійно наголошує, що не треба порівнювати Україну з Ізраїлем, але якщо ми щось можемо казати про перейняти, то оце відчуття
відчуття нації, відчуття українця в собі, незважаючи, де я живу, і зберегти цей зв'язок. В чому 100%. він буде? Або в якихось речах, які ми змогли взяти, вивести, я не знаю, фотографіях, якихось реліквіях. Або це мова, або це одяг, або це 100%. недільні, не знаю, там якісь в громаді святкування для дітей. Тобто це шлях для того, щоб зберегти, не тільки витрачаючи, там, спрямовуючи ресурси на пряме повернення. Щоб люди залишались, відчували. У нас є така унікальна футболка, яку створив хлопець з нашого міста Криворіжжя. І кількість проданих по всьому світу, де вона тільки не з'являється, і це не тільки, для мене це тішить, що це як класно, креативно народжуються ідеї, як просто дивитись, де наші люди, і для них купити таку футболку, її вдягнути. І якщо хтось запитає, а що в тебе тут написано, пояснити, розказати, і оце захоплення передати, це, мені здається, це така класна така штука. Я ще вірю в навіть не культурна дипломатія, знаєш, коли ти якимось маленьким штрихом, це люди, які розуміють, це про позицію. Що я чекаю на кожного заручника, щоб повернули як неможливо скоріше. Коли ти одягаєш якусь українську прикрасу з вишивкою, або це теж про позицію. Я можу прийти в нас в Ізраїлі російськомовний канал, ізраїльський російськомовний канал, 9-й канал. І я іноді мене запрошують, я тут приходжу. І коли мені важливо щось сказати про, і я не можу, мене не будуть питати про Україну, а якась позиція, там щось трапилось в Україні, я можу одягнути вишиванку і все. І більше і це про те, що ти якимись символами відразу визначаєш свою позицію. В мене є питання про, як ти себе зазначила, я знайшла це у Фейсбуці, імпакт-продюсер. Так. Тобто це, по-перше, пояснити, що це, знайти переклад. І як це ти робиш? Тобто ти продюсуєш вплив. Так, вплив і мені здається, зміни. Сьогодні кожен соціальний проєкт, якщо ми кажемо про нього, і навіть бізнес, питає перше питання, яке задається, не про те, скільки людей ми можемо залучити на подію, або там скільки продукту ми можемо продати, а який вплив, те, що ми робимо, який вплив це це принесе. І я зрозуміла, що ці 11 років я багато чого робила. Я не можу сказати, що я там доктор або, вчителька. І от визначення, хто я, завжди дуже важко. І навіть мої діти, я пам'ятаю, моя донька прийшла і сказала: мама, хто ти? Мене в школі питають, що мені сказати? І я казала, там, соціальний продюсер, а якийсь, продюсер соціальних проєктів. А потім продюсер – це той, хто є ідея, знаходить фінансування, знаходить команду і, в принципі, імплементує, і далі є якийсь результат. І, в принципі, потім я зрозуміла, що це не про проекти, там, про менеджмент, а це дійсно про імпакт. Зараз у нас перед нами є мета в Ізраїлі, передача запустили процес передачі Олександрівського подвір'я Російській Федерації. Це шматок із єврейської землі, яка перейде і стане російським шматком землі. І там є комбінації. Ми зараз в це не будемо входити, тому що це окрема тема, але окей, що ми зараз можемо зробити? Кого ми маємо зібрати? Через кого ми маємо зараз адвокатувати?
те, щоб це змінити. І от є якийсь план, да, є вже якась команда і дії, які ми можемо зробити, щоб це змінити. І так до кожної теми, до кожної, якщо там, я не знаю, які там приклад ще привести, етнохутір. Наша організація вже там 10 років робить величезний маркет такий єврейсько-український, ізраїльсько-український, да? Де? В Ізраїлі, да. І там навіть понад кожного року приходить там до 3-4 тисяч людей, да? Що для Ізраїлю там, ну, це гарна цифра. І в принципі, скажімо так, ми на цьому хуторі ми збираємо кошти. Да, тому що він благодійний. І був певний час, коли ми все, що ми збирали, потім ми робили табір «Крила» і запрошували в цей табір дітей і матусь, які втратили батька. І вони приїжджали в Ізраїль. А потім, наприклад, діти, які в місяць були в Ізраїлі, приїжджали до своїх школ, і ми там отримуємо такі історії, що хтось там казав про Ізраїль, що там вони антисеміти, і ця дитина, яка спілкувалася з нашими дітьми, наших волонтерів, да, вона казала, типу, вона почала відстоювати інтереси Ізраїлю, да, там, типу, що це не так. І ось ще можу привести приклад, який від мене, ну, от якщо про імпакт, да, в 2015 році ми створили проєкт «Медичний міст». Ми запрошували військових хірургів, виключно військових, для нас це було дуже важливо, на стажування в ізраїльські лікарні на місяць. І в лікарні, в яких близько бойових зон, да, і щоб був такий досвід ще важливий. Я не говорю там про операції, які лікарі бачили в Ізраїлі і вперше зробили в Україні, теж в військовому госпіталі. Ще раз, це 2015 рік, це вже АТО, це вже схід, війна повна, це після вже Волновахи, якщо я не помиляюсь, і так далі. І окей, ми зробили цей медичний мост, там було 15 лікарів, і тут я зустрічаюсь з людиною, Ітай Енгель, це ізраїльський журналіст, який зняв стрічку про початок повномасштабної війни в Україні. Цей його фільм був номінований на Еммі в 2023 році, якщо я не помиляюся, або в 2024. І от ми з ним спілкуємось, тому що я хочу, щоб... Хотіла, щоб він, проект про Херсон, це окремо мені болить, і ми зустрілися з ним. І він розповідає, як він був в Бахмуті на початку війни, як він там познайомився з лікаркою, яка після інтерв'ю через декілька днів він дізнався, що вона загинула після інтерв'ю. І він це емоційно розповідає і каже, я ще там зустрів лікаря Андрія, який був в Ізраїлі на стажуванні в 2015 році. Я кажу, стажування в Ізраїлі, це ми робили. І я знаю, що його тільки звуть Андрій, він не знає його прізвища. Я пишу Славі, кажу, Слава, де наш архів, давай шукати Андрія. Це були перші 4 лікарі, які приїхали. І мені надсилає Ітай кадр з його фільму, де він каже прям, що я був в Ізраїлі на стажуванні. А я йому надсилаю фотографію Андрія в цьому, і він на початку війни, він в Бахмуті. Якщо це не вплив, я не знаю, що це. І ще раз, я не роблю це одна. Це важливо, це величезна кількість людей, волонтерів, які долучаються, які приходять зі своїми ідеями, які допомагають, і разом ми це імплементуємо. Да? Але отакі круги, і якщо кажемо про цей перша група лікарів, інший врач Максим Парубець, який теж військовий лікар, коли Ізраїль надіслав цей госпіталь, не будемо казати, наскільки це не величезна допомога, але окей, Ізраїль надіслав польовий госпіталь. І інший лікар, який був у нас на стажуванні, поїхав в цей госпіталь, він там був волонтером. І ми кажемо, окей, можливо, це одна історія, інша історія, це 2 людини, але це не 2 людини, це
це тисячі людей, які якось між собою перетинулися, щось разом зробили і створили цей міст, якого ми не бачимо, між двома країнами. І сьогодні вони адвокатують за Ізраїль, а ми адвокатуємо за Україну. Імпакт-продюсер – це твоя авторська ідея, чи ти вважаєш, що це, ну я не знаю, професія майбутнього? Я можу сказати, що це в мене є подруга в Україні, з якою ми кожного разу зустрічаємось, і я якось їй жалілася, кажу, що я не розумію, я не розумію, як себе визначити. Да, я кофаундер, співзасновниця організації «Ізраїльські друзі України». Ну окей, да, я там менторка по таких питаннях, але це все одне, це не про суть, це не про професію. І вона сказала, ну слухай, ти ж робиш імпакт. Все, що ти робиш імпакт. Імпакт-продюсер. А що? Звісно, а що? Може, це... І от вона мені допомогла визначити, хто я. І я відразу змінила, що я імпакт-продюсер. Аня, ми маємо про це поговорити окремо. Це варто про зміни і про вплив, який ми плануємо, як його відстежувати. 100%. Наскільки такий вплив варто робити прям довгостроковим. На це потрібен окремий подкаст. Я перейду до своєї теж улюбленої частини. Улюблена страва з української кухні. Сирники. Я навчилася їх готувати. Теж. А друге було, і що ти готуєш з українського дому? Сирники. І я запрошую, коли я хочу на когось провести враження. Да. Враження. Да, ось я готую сирники і... Смак або запах, який миттєво повертає тебе у дитинство. Я б навіть сказала в Херсон. Я не знаю, багато, але мені здається, свіже скосене сіно, тому що у бабусі були кози, і я їх в дитинстві пасла з друзями, і сіно, і трава. Свіже скошена, да, трава. І от коли мені не вистачає сил, навіть на вулиці я можу ходити з собакою гуляти, я знімаю взуття і ходжу по землі босиком. От те, що мені повертає мене ту силу, яку я відчувала в дитинстві. Улюблений район чи місце в Києві? Мабуть, я знаю, що це буде так банально, да. Хрещатик? Майдан. Я думаю, що так. Я не була на Майдані, але кожного разу, коли я туди приходжу, і де я бачу всі ці прапори людей загиблих, я зупиняюсь там. Я даю собі час там побути і подякувати тим, хто загинув, що Україна досі є для мене. І що вони, от як казала, да, що в мене є Україна завдяки їм. Дякую. В Ізраїлі тобі найбільше подобається пора року, місце чи настрій? Мені подобається свято. Я дуже люблю Хануку, тому що це свято про чудо, про суфганійот, який в нас окремий бюджет в родині на свято Ханука, тому що кожного дня я купую собі, і дітям величезну кількість цих суфганійот. І мені здається, це нагадує мене зиму, яку мені дуже не вистачає. А про настрій і про місце я дуже люблю, я не можу сказати, що там окремо їхати на північ, там в гори, і знаєш, коли там ти виходиш і в тебе пардес такий, поле апельсинів, мандаринів, і там за тобою гори, або за черешню в друзьку деревню, Міндельштам. Я, може, неправильно кажу. Черешня в Ізраїлі це? Це дуже короткий термін на початку, в кінці травня, на початку
липня, червня. Але це теж поїхати і збирати. І в черешні в мене в бабусі було 2 дерева черешні. Це 100% в мене відразу. Не можу сказати, що кожного року ми їздимо, але там було пару-тройку разів. І коли в мене виходить є час на цю подорож. Річ, яку ти завжди береш з собою в подорож. Не знаю, я думаю, що блокнот. Тому що я не можу я розумію, що є різні аплікації, додатки, да, але мені потрібно, якщо я щось відчуваю або є в якійсь подорож, це про дати собі час про щось поміркувати. Я навіть під час нашої розмови я не могла, бо я все не втримаю і потім не повернуся в ці моменти. І я дуже люблю цей момент, коли ти в літаку, і достати свій блокнот і просто почати там писати те, на що в тебе, отак ти біжиш, і в тебе немає часу подумати. А так ти, тиша, і всі там думки, або якісь нові ідеї, або щось там, що потрібно якісь проекти, і тобі не потрібно його додумати, докрутити, там щось, такий брейнсторминг сама собою. І останнє, найсміливіше рішення, яке ти прийняла? Як я боялась писати в Фейсбуці, і в мене було таке, що потрібно, прийшов час. Так, я почала, зараз трішки зупинилась, почала записувати короткі відео, там на 30 секунд або там до 2 хвилин, свої думки, тобто реакція на те, що відбувається. І навіть отримала там 2-й або 3-й свій такий блог, міні-блог я записала, і там було 250 тисяч переглядів з великою кількістю хейту, там, тому що я щось висказала проти релігійної людини. Неважливо. Але для мене це був такий, прям теж камінг-аут. Я думаю, що це було так. Ні, 100%. Так, це для мене сміливе рішення, тому що це було 100% вийти з зони комфорту. Аня, я тобі дуже вдячна за розмову. Мені не вистачило неймовірно ще години часу, але я думаю, що ми дуже багато класного відкрили нашим глядачам, і я тобі щиро дякую. Дякую, що запросили. Для мене це теж було важливо, що я можу, що ви мені надали можливість розповісти про свій досвід інших і про 2 країни, які я дуже люблю. Дякую. Дякую тобі.